Будівництво довгоочікуваного для херсонців шляхопроводу, який об'єднає два мікрорайони Хибика та Таврійський, набирає все більших обертів. Вже днями працівники підрядної фірми забетонували першу 100-метрову захватку плити автопроїзду. Про це у ході прес-брифінгу, який проходив на будмайданчику, розповів голова Херсонської облдержадміністрації Сергій Козир. Зараз ви бачите, що залита перша плита. Це найбільша плита в Україні, яка довжиною 100 метрів. Використано більше 1000 тонн бетону. Роботи велись протягом суботи-неділі, більше 16 годин. Зараз одна з чотирьох захваток, та яка необхідно зробити для того, щоб запустити в першу чергу перший проїзд мостопереходу, залита. Зведення плити відбувалося за чітким проектом, над яким не один місяць працювали досвідчені фахівці. А щодо використання матеріалів, то всі вони найкращої якості. Вона совмісно йде з балками. Тобто, якщо для приміру взяти, на цей участок потрібно було б порядка 100 балок і плюс ще дві опори з фундаментами дополнительні, тому що у нас прольоти 33 метра, а плита, как на ЖД переездном, 24 метра получается пролет балки, длина ее. То есть само производство этих балок заняло порядка 3-4 месяцев. Доставка их сюда тоже, это не габаритные получаются конструкции, которые доставляются спецтранспортом. Это тоже заняло определенное время. А дана конструкція була виконана, ну, фізичний об'єм був виконаний за місяць. Під час візиту на територію будмайданчику херсонські журналісти разом із керівництвом області не лише оглянули залиту плиту, а й випробували її на міцність. За словами Сергія Козиря, на цьому роботи не зупиняються, адже до запуску необхідно звести ще кілька таких захваток. Зараз робиться оця частина і оці так звані штани, там де буде приїзд, і потім залишається оця частина. Ну і з'їзд там робиться паралельно. Ну і проводиться буріння, тобто буряться ті пілони ось попереду для того, щоб тут потім робити естакаду. Це ще не все. Насправді всередині ще тут повинна бути арматура. Це попередньо напружені конструкції самопередові за способом на бетон або пост-теншн називаються вони. Не оминули і тему будування наступної черги шляхопроводу, для якої необхідно виділити додаткові кошти з державного бюджету. Планується виділення коштів на цьому тижні. Кабмін повинен розглянути, виділити ще 350 мільйонів. Будівництво надалі продовжиться. Якщо все буде йти за планом, то, думаю, до зими буде повністю проїздити. Шляхопровід Хибика Таврійський – один із найважливіших інфраструктурних об'єктів для Херсонської області. Тож планується зробити його так, аби він був зручним у використанні для всіх учасників дорожнього руху. І бажано на кілька десятків років. У нас ширина проїзду розрахована на 3 полоси, але буде 2. А дорога на даний момент строїться на 2 полоси. В дальнейшем, якщо є розвиття міста, увеличується трафік, здесь свободно по ширине добавляется еще одна полоса. У нас ширина проезжей части 11 метров, ну, не считая тротуаров. По верху, по мостопереходу, по эстакаде полностью. Со стороны фабрики, где спуск, то есть отсюда будет просто вход, а там, так как нет возможности делать пандусного типа, но очень высокая конструкция, это будет пандус очень длинный. Для этого проектанты внесли два лифтовых сооружения. То есть все делается с запасом не на один год, а в плане развития на 50, на 100 лет. Наразі будівельна готовність частини першого спускового комплексу складає майже 77%. Керівництво області та представники підрядної фірми запевняють, рух транспорту першою чергою шляхопроводу розпочнеться, як і було заплановано, до Дня Незалежності України. Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.